Олександр Грязних – ультрамарафонець, велосипедист, альпініст, турист. Учасник змагань та чемпіонату України з добового бігу у Вінниці та Києві. Бронзовий призер 6-годинного ультрамарафону у Харкові, фініш Чорногорського марафону, учасник учбово-тренувальних зборів з альпінізму у Карпатах та на Кавказі в Грузії у складі Миколаївської федерації альпінізму та скалолазіння. Доброго ранку. Дякую, що завітали. Завітали не з пустими руками, в повному такому все, що варто, все, що необхідно для того, щоб піднятися у гори. Розказуйте, що, навіщо, і давайте поради нам, новачкам, які ще ніколи там не були, нічого про це не знають. Так, отже, давайте так, представимо і скажемо, що необхідно мати новачку-альпіністу, який хоче зійти на гору. І поясніть одразу, бо ми з вами говорили, ви казали, не можна казати підкорювати гору, що вона не дається підкоренню. От розкажіть про це, будь ласка. Да, это как бы маленькое суеверие такое у альпинистов. И считается, что гору нельзя покорить, она может тебе разрешить на нее зайти и с нее спуститься. Потому что большинство несчастных случаев случается как раз на спуске. Чому саме на когось спускаешься? Очень энергозатратно. Очень много сил тратит народ на восхождение. И расслабляется уже на спуске и теряет бдительность, из-за этого очень много чрезвычайных происшествий, вплоть до летальных. Давайте поставимо оце обладнання, яке ви з нами принесли. Що має бути обов'язково із альпіністом, щоб було все безпечно, щоб відпочинок був дійсно класний? Для начала у горного туриста, новичка, должно быть желание. У альпиниста есть Николаевская федерация альпинизма и скалолазания. Вот там проводятся сборы каждый год по учебному альпинизму. Туда человек приходит и говорит, я хочу в горы. Там, да, там первая ступенечка – это значок «Альпинист Украины». Выполняешь разрядные нормы, поднимаешься на Гаверу, на Петрос. Сначала идет у тебя занятие. Список всегда инструктор кидает, который надо, снаряжение, каска, ледоруб, система обязательно должна быть, то есть обвязка там верхняя, нижняя, усы самостраховки, веревка, кошки. Опять же, в зависимости от сложности маршрута применяется разное снаряжение. Вот, допустим, жумар, он больше нужен для того, чтобы по перилам ходить. Так, ну багато таких термінів незвичних. Будь-хто може піднятися вгору. От ми з Тетяною, наприклад, жінки, які ну, фізично, може, не дуже, але все ж таки. На начальному рівні, звісно, так. І з снаряженням не проблема, не обов'язково його одразу покупати. Його можна взяти, допустим, в федерації в аренду або попросити уже у більш опитних ребят. Можуть одолжити, тобто без проблем. Щодо фізичної підготовки, от як має бути підготовлений альпіністом новачок, який хоче зійти на гору, чи одразу дається будь-яка вершина, чи все ж треба починати з якоїсь, а потім поступово збільшувати висоту? Ну, для початку треба хоча б бігати для того, щоб мати дихалочку, да? Щоб нормальне дихання було. Ну і все одно треба бути більш-менш фізично підготовленим, це ноги, руки, це все, в принципі, все, да. А скільки максимально часу можна підійматися на вершину, на гору? От у вас максимальні які були часові рамки? Це залежить, опять же, від складності маршрута і від висоти. Якщо легенький, не складний, для новачків. Ми сьогодні говоримо суто про новачків. Ну от, опять же, це опять розговорило, да, у нас в Карпатах. Так. Ми встаємо в 5 утра і десь в 12 буваємо на вершині. Ну, опять же, це по погоді. Буває хороша погода, буває. Мягко говоря, не очень, можно где-то в метель попасть, в буран. 10 часов, 8 часов, ну, в зависимости от дальности маршрута. Есть тоже такое понятие, как подход под маршрут. Можно начинать восхождение близко возле горы, а можно к ней еще идти там 5-10 километров. Дивіться, які курйози можуть статися, от якщо ми от будемо сходити на гору і не готові, можливо, до чого? Що може статися, до чого варто підготуватися? Морально, фізично? З вашого досвіду. Ну, самое распространенное, это человек неправильно одевается, у него случается перегрев. Как варто одягаться? Навіть перегрев. Не до грифа, а перегрев. Буквально несколько слоев. Сейчас очень много различной одежды, тканевой, не тканевой. Смотрите, там первую мы футболку одеваем, допустим, из синтетики, которая легко отводит влагу. Потом термобелье и ветростойкую куртку можно сверху, да? Так, с хорошей мембраной, допустим. На голову баф, балаклава, опять же, по погоде. Если пурга какая-то, то лучше одеть балаклаву сверху.
Якщо чогось із цього з переліку не буде з собою, чи можна йти в гори, чи ні? Чи це варто, щоб було в будь-кого? Ну, от, необхідно, щоб було? Опять же, в зависимости от сложности маршрута и погоды. Если нету льда, то кошки, в принципе, не нужны, можно без кошек подниматься. Если поверхность горы обледенелая, то обязательно надо идти в кошках, для того, чтобы не поскользнуться и не было курьезов, как вы говорите. Ваши планы, какая будет наступная гора ваша? У меня этим летом сорвали сборы в Грузии, это массив Чаухи, горный массив возле горы Казбек, может, слышали когда-то? Да. Вулкан есть такой. Одной вершины я не доходил, получается, на прошлых сборах с нашей федерацией в ЗЭСХа. 2Б мне не хватило до третьего разряда. Uh-huh. Вот. Уже в 2019 году я хочу доходить третий разряд и начну нахаживать вершины на второй. Це дуже круто, це треба дійсно мати фізичну таку підготовку добру, тому що це не все обладнання, там ще є цілий мішок. Я зрозуміла, що я в гори не скоро потраплю. Не скоро? Ні. Та от поділіться, розкажіть, найдивовижніше ваше, можливо, сходження, яка гора от вам дуже сподобалася, про яку ви давно мріяли її не підкорити, а от побачити, зійти на неї, і от вам вдалося це, і ви дійсно раді, що це сталося. Ну, наши Карпаты, например, не стоит тоже недооценивать. Очень красивые горы, особенно зимой. Вот это белые шапки. И когда ты идешь, на рассвете открывается эта красота. Это очень красиво. И вроде бы ты идешь, но на самом деле оно не так легко, как кажется. Абсолютно нелегко, так. Карпаты очень сильно понравились, очень сильно красиво. А вот именно кульминация такая случилась уже на Кавказе. Там действительно сложно, там трудно и порой опасно. Ну, ми вам бажаємо удачі, щоб у вас ваші плани збулися, щоб все сталося, як ви плануєте. Ну що, друзі, ось таким був ефір. Ось таким інструментом. Вона не може його залишити просто на столі. Ефір – це льодоруб, правильно я розумію, який допомагає нам робити маніпуляції із льодом, коли ми зіймаємося в гори. Так, і допомагає нам. Так, я нагадую, Олександр Грезних, альпініст, був сьогодні на гостях, розказав про те, що варто знати альпіністам, новачкам, щоб не потрапити в курйози. Тож, мандруйте, відпочивайте цими зимовими вихідними, щоб у вас все вдалося, і вам бажаємо успіху на цей рік.